Вітаю вас, як звикло в цю пору тележурнал «Семестр» в ефірі 12-го. Чим був цікавим останній освітній тиждень, спробуємо розповісти вам упродовж наступних 26 хвилин. Залишайтеся разом з нами. Свято Миколая. Пригадуєте, як цього дня ще з вечора ви чекали, що ж буде? Передбачали зустріч з казкою. Однак не до усіх, через багато причин Миколай може завітати казкової ночі. А свято ж ось воно, так близько, і дуже хочеться чогось доброго та світлого. Тож, аби добро змогли відчути якомога більше дітей, за справу беруться ці молоді люди – громадська організація «Академія української молоді». Це є молодіжна громадська організація, яка працює у Львові вже дуже давно, з 2001 року ми були засновані, і ми проводимо, власне, різні, працюємо з дітьми і молоді, це, власне, наші такі найбільші напрямки роботи. З дітками ми працюємо, як можна бачити, щотижня маємо дві групи діток, які приходять тут і займаються, тобто такі, власне, розвиваючі навчальні такі ігри і завдання для них, вони вибирають собі тему, тут займаються з виховниками, з молоді. Ми маємо можливість співпрацювати теж з іншими організаціями за кордону, до яких ми можемо висилати волонтерів, приймати за кордону волонтерів, тобто йде обмін і молоддю, і різні такі молодіжні обміни відбуваються, тобто все так дуже цікаво, і молоді люди так само можуть себе знайти в чомусь, чи відвідати наші кіноклуби, чи мовні клуби, тобто для них є різні такі спектри і різні такі завдання. Уже 12-й рік поспіль напередодні Дня Святого Миколая ця молодь дарує людям казку. Акція вже тепер не є лише в серці у Львові, але так само є в інших містах України, таких як Київ, Луцьк, Харків, Дніпропетровськ, Вишгород. І дуже багато різних міст, які охопили власне цією такою містерією і долучаються, і стараються так само провести фабрику Миколая, провести власне цей дух свята в себе в місті. Показати діткам, що чудо є, що щоб вони вірили в Миколая, так і очікували, що до них прийдуть помічники Миколая, які принесуть їм подарунки. Ми стараємося так само все більше і більше прийти до діток. Стараємося зараз власне проводити збір подарунків в школах, в університетах, ходимо до спонсорів. Молодіжна громадська організація «Академія української молоді» навчає волонтерів, які особисто хочуть взяти участь у збиранні, підготовці та рознесенні подарунків тим, хто їх потребує. Справа, якою займаються ці молоді люди, будується на їх особистому бажанні та добрій волі. А ще волонтерство для них – справжній заряд позитивних емоцій. Ми ділимося один з одним нашим досвідом, працюємо творчо, ми розмальовуємо, створюємо різні відкритки новорічні і до Святого Миколая також. Розмальовуємо ялинкові іграшки, які потім буде проводитися благочинний аукціон в рамках фабрики Святого Миколая, і за вилучені кошти ми будемо купувати подарунки дітям, там канцтовари, солодощі та різні іграшки. Коли я перший раз почув про цю акцію, я просто собі уявив, згадав просто, як я був малий, і уявив, якби я не отримав подарунка на Миколая, то це була б така велика трагедія. І це якби спонукало мене, щоб допомогти всім отримати подарунки на Святого Миколая. Позитивні і дуже хороші спогади з дитинства. Дуже хотіла, щоб цих діток також вони були, щоб це не було якесь свято, яке приносило їм погані враження з того, що вони мають щось придумувати, що до них насправді Миколай не прийшов, а до всіх прийшов. Тому дуже приємно вже який рік просто приходити до них і бути для них таким промінчиком, який дарує віру, дарує те, що вони дійсно можуть отримати подарунок і, можливо, вони за якийсь певний час так само будуть допомагати. Маю надію, що ця акція ще буде тривати і тривати, і вони, може, також долучаться до неї. Думаю, кожній дитині приємно зранку прокинутись і побачити якісь подарунки біля подушки. І деякі не мають можливості цього зробити, тому ми допомагаємо Миколаю розносити їх. В ніч на Святого Миколая усі мають бути щасливими. І ті, що роблять подарунки, і ті, що отримують. А найбільше щастя – робити добро. Тож ці молоді люди, без сумніву, дуже щасливі. Адже маючи в душі непохитну любов, спільними зусиллями вони дарують радість та казку тим, хто найбільше цього потребує. Молоді люди на те й молоді, щоб не жити за старими стереотипами та канонами, а вміти розвиватися та брати від життя якомога більше і все найкраще. Але розвиватися можна по-різному. Хтось не тямить життя без спорту і досягає у ньому вершин, творчі натури знаходять себе у мистецтві, літературі, музиці. А ці молоді люди досягають поставлених перед собою цілей власним способом. Вони не мріють про президентські, міністерські, керівні крісла, вже сьогодні вони і президенти, і міністри. Щоправда, свого парламенту
парламенту – учнівського. Учнівський парламент області – це є молодіжна організація, яка об'єднує під собою найактивніших лідерів Львівщини. Ми займаємося різнобічною роботою, такою як культурні заходи, благодійні, освітні проекти і багато іншого. Наша структура така – у кожній школі Львівщини є свій учнівський парламент. З кожної школи учнівський парламент, кращий лідер, приходить у районний учнівський парламент, з районного – міський, і з міського – у обласний. До обласного парламенту таких дійсних членів входить близько 50 чоловік. В жовтні місяці 2011 року я перший раз вступив на поріг районного учнівського парламенту залізничного району. За півроку своєї праці я став головою залізничного районного учнівського парламенту. Далі кожен президент району входить у міський учнівський парламент. Через 6 місяців після того, як я став президентом учнівського парламенту району, я став президентом міського учнівського парламенту. А згодом, через 2 тижні, мене обрали президентом учнівського парламенту Львівської області. Для мене учнівський парламент – це є друга сім'я. Бути в ньому для мене велика честь, адже це повага і авторитет від багатьох людей. Кожен з нас може розкрити себе, свої таланти, свої лідерські здібності. Це дуже допомагає у житті. Наші освітні проекти дуже допомагають дітям реалізувати себе у майбутній професії, себе в житті. Це розкриває дітей і дітям це дуже подобається. Учнівське самоврядування – добровільна організація учнів навчального закладу, яка забезпечує право і надає можливість працювати, приймати рішення в інтересах учнів навчального закладу. Щоправда, зізнаються активісти учнівського самоврядування, робота шкільного парламенту є успішною за умови співпраці з адміністрацією та колективом вчителів, а також з батьківським комітетом. Моя товаришка попередній була голова шкільного парламенту, я вирішила наслідувати її. Після того, як мене обрали головою шкільного парламенту у своїй школі, також зовсім випадково я потрапила на районний парламент. Там проводились відразу в той самий день проводились і вибори. Так само дуже спонтанна була в мене передвиборча промова, але до цього взагалі парламент саме мого району, він складається із того, що на першому засіданні ми обираємо спікера або голову районного учнівського самоврядування. Таким чином, голова або кандидати на цю голову, вони читають свої передвиборчі програми. І після цього, коли заслухають ці передвиборчі програми усі представники, які прибули із районних шкіл, вони після цього можуть шляхом таємного голосування обирати вже голову парламенту. Звичайно, із більшістю голосів цей кандидат, він стає спікером і, відповідно, за меншою кількістю голосів стає заступником і головним секретарем. Це така своєрідна адміністрація районного парламенту. Цього року я також для себе відкрила зовсім нове. Це те, що був у кінці серпня був проведений табір, міжнародний українознавчий табір, на який прибули не лише представники із парламентів області, а й також представники із Башкортостану, із Латвії, із Сербії, із Румунії. Це все наша українська діаспора, яка прибула до нас із-за кордону. І також поспілкуватися з ними, відчути те, як ці українські традиції все ж таки зберігають за межами нашої країни. Це дуже цікаво. Самоврядування школярів – важливий компонент виховання шкільної молоді. У шкільному парламенті, як в дорослому житті, своя ієрархія, закони, порядки та правила. Тож активісти учнівського самоврядування запевняють, готові і до студентських років, і гідне місце в суспільстві зможуть собі забезпечити. У нашій школі діє шкільний парламент «Республіка Модерн». І також, так як наша школа є опорна, у нас діє окружний парламент. Окружна республіка Крок. Це назва є не випадковою, та як кожна буква розшифровується в нас. Це кмітливі, рішучі, освічені, креативні учні. Окружний парламент складається із 5 міністерств. Це інформаційно-освітнє міністерство, центр культури і дозвілля, центр здоров'я, превентивний центр і екологічний центр. Учнівський парламент для себе це є досить великий успіх, тому що ми вміємо себе реалізувати, вміємо поступити правильно в певній ситуації, вміємо висловлюватися. Школа – маленька держава-республіка. Її громадяни – учні, батьки, вчителі, а отже, за визначенням, вони є рівними в своїх правах.
Відтак молодь та дорослі спільно працюють, організовують чимало благодійних мистецьких проєктів. Цікаво дивитися, як самі діти, як вони підходять, які це акції, які це свята, на що більш вони налаштовані, на що вони хочуть працювати. Дуже серйозно діти підходять до організації благодійних акцій, надзвичайно. Ми минулого року їздили в будинок для людей похилого віку, робили концерт. І дітям було дуже складно, і мені було складно, тобто це було... Ми їхали звідти, ну, якби з одної частини щасливі, що ми побували там, що ми зробили для них, бодай якусь маленьку частинку свята. А з другої частини ми були дуже, ну, десь, напевно, нам стало соромно. Говорити про те, що там наші діти безсердечні, я з тим не можу погодитися. Активісти учнівського самоврядування – майбутні лідери в суспільстві, впевнені вчителі активної молоді. У них вже сьогодні чимало планів та проєктів. Вони знають, чого хочуть, а головне – знають, як цього досягти. Є активні діти – це саме представники шкільного парламенту та окружного парламенту. Шкільного парламенту – модерн, окружного – крок. За кожним нам міністерством парламенту закріплений вчитель-координатор. Що дає дітям участь у цьому парламенті? По-перше, вони є активними, робляться, вони знають, як поступити в тій чи іншій ситуації, можуть себе вже реалізувати в школі до подальшого життя. Майбутнє будувати саме молоді. В Україні на загал мало серйозних програм, які б давали можливість молодим людям більш раціонально проводити дозвілля. Але тішить, що серед школярів багато активних, цілеспрямованих, наполегливих молодих людей, котрі власними силами забезпечують собі активне життя. Успіх не дається просто так, його потрібно досягти, заслужити. Доля посміхається сильним, наполегливим та завзятим. Ці молоді люди у цьому переконані на усі 100%. Це стажери міської ради, вони беруть участь у програмі «Перший кар'єрний крок». Вже 5-й рік поспіль студентська молодь Львова має можливість проявити та вдосконалити свої лідерські якості, здобути досвід і зрости у своїй професійній діяльності в межах першого кар'єрного кроку. Це є в певній мірі унікальна програма, яка вже функціонує в стінах ратуші на протязі 5 років і залучає активну молодь, студентство для здобуття досвіду, для здобуття певних знань спільно з командою міської ради. Це є та програма, яка на протязі року приймає до себе близько 1000 студентів, близько 1000 активних молодих людей, які хочуть реалізувати себе, які хочуть реалізувати свої ідеї, свої проекти. Тобто це не лише досвід, це можливість реалізації такої молоді, яка вже сьогодні дбає за своє майбутнє. Мінімальний термін стажування – 2 місяці. Тобто людина приходить і у вільний від свого навчання навіть час з досить гнучким графіком поєднується з програмою стажування. Долучається до тих проєктів, до тих завдань, до діяльності тих управлінь, які є по її професії чи є ближче до її душі, до її захоплення, скажімо так. Напрямки є самі різноманітні, починаючи від гуманітарної сфери, закінчуючи юридичними напрямами, житловим напрямом. Тобто тут можна долучати як до діяльності управлінь, так до таких організаційних моментів. Ми є культурною столицею, зрештою, дуже багато різноманітних проєктів, різноманітних акцій, до яких долучаються, і навіть не те, що долучаються, а власне і реалізовують наші стажери і наша молодь. У ратуші кажуть, амбітна, цілеспрямована молодь, наче ковток чистого повітря для міста. Відтак, з кожним роком проект набирає обертів. Щодня на сайт Львівської міської ради приходять десятки заявок на стажування. Студенти різних навчальних закладів, спеціальностей висловлюють своє бажання працювати в міському органі влади. Власне, так до прес-служби Львівської міської ради потрапила й Інна. Я читала новини на сайті і внизу я побачила інформацію про стажування, подумала, чому б і ні.
звернулася, через кілька днів мені перетелефонували. Я, правда, в цей час була в Карпатах, але домовилася на інший день. І просто прийшла і просто почала стажуватися. Ніхто мені нічого перед тим особливого не розказував. Я не мала якихось там зв'язків чи щось типу того. Просто прийшла сама, просто почала стажуватися. В мої обов'язки входять різні речі, це зазвичай ситуативно. Переважно це публікація новин на сайті, це відвідування прес-конференцій, це брання коментарів, звичайно, журналістська робота. І, власне, це дуже добре, тому що я тут маю можливість повністю представлені ніби речі, які є в журналістській роботі, тому що раніше я писала матеріали сама, публікувала їх в різних виданнях, але це мені не давало такого досвіду, як тут. Тобто я не знала, як брати інтерв'ю в людей, я не знала, як дізнаватись про прес-конференції. Тобто я просто цієї інформації не мала. Я сама якось збирала інформацію, писала якусь статтю, потім її публікувала, але це було швидше схоже на літературну діяльність, ніж на журналістську. Це, в першу чергу, прекрасна можливість вчитись відповідальності, не тільки якісь свої особисті відповідальності, а відповідальності за інших людей, за місто загалом. Тобто, поки ми вчимося, поки ми студенти, багатьом людям здається, що ми нічого не вирішуємо і що ми не можемо нічого змінити. А насправді це не так. Насправді можна робити, можна міняти, навіть коли ти в дуже молодому віці. І міська рада дає цю можливість. Відтак, пройти стажування у Львівській міській раді, втілити свій проект, отримати рекомендації для майбутніх роботодавців, отримати диплом учасника та можливість залишитися працювати у ратуші, мають змогу усі охочі. Орест, прийшовши на стажування до міської ради, навіть не сподівався, що невдовзі стане головним спеціалістом відділу промоції. Нині ж тішиться, що таки скористався своїм шансом. Мене зацікавило відділ промоції, тобто якийсь розвиток туризму, так як це зараз перспективний напрямок для Львова. Звернувся сюди, також відділ кадрів, і пішов на стажування. Я простажувався 4 місяці тут, так в загальному, і так взяв такий напрямок інтернет промоції міста на сайт Lviv.travel, також розвиток в соціальних мережах. І в період стажування я долучався до різних проєктів відділу промоції міста, тобто там Дні Львова в різних містах і за кордоном в тому числі. І також «Ніч у Львові», така наша промоційна акція. І, мені це сподобалось, і якраз звільнилась вакансія на сайті, по адмініструванню сайту «Lviv.travel», і я зараз наразі займаюся. Я думаю, що це хороший досвід, тому що це допомагає звинути дисципліну, якісь певні професійні навики, навики спілкування. Звичайно, якщо людина гарно себе зарекомендувала, якщо на протязі деякого часу вона зуміла показати усі свої таланти і показати, що це буде високоякісний перспективний працівник, який дасть дуже багато для міста і зробить дуже великий крок для себе тут, то це люди, які працюють і залишаються. На сьогодні можна вже стверджувати, що більша частина молоді, яка працює у стінах ратуші, це ті люди, які прийшли через програму стажування, проявили себе, залишилися і сьогодні займають вже поважні посади. Проект «Перший кар'єрний крок» дає змогу молодим і активним людям розкрити свої таланти та навики на практиці. Арістотель колись сказав, контролюючи свої вчинки, ми стаємо зібраними, а роблячи відважні вчинки хоробрішими. Для Оксани стажування у міській раді стало своєрідною авантюрою, втім з позитивним результатом. Після стажування їй запропонували залишитися працювати в управлінні молоді, сім'ї та спорту. Найбільше запам'яталася велика кількість роботи, велика активність, кількість контактів, кількість людей, тому що управління, його діяльність, власне, така була дуже активна і пов'язана з організацією урочистих подій, сесій міської ради. Це було, направду, дуже цікаво. Це дає змогу ближче ознайомитися, по-перше, з тим, як працюють органи місцевої влади. По-друге, спробувати себе в цій діяльності. І не просто спробувати, коли від тебе багато що залежить, а, власне, коли ти маєш можливість
можливість вибирати і підбирати те, що тобі подобається. Тут можна все спробувати і обрати, власне, те, що підходить саме тобі. Більшість молоді міської ради – випускники першого кар'єрного кроку. Стажування для них стало новою точкою відліку, а ще можливістю допомогти своєму місту, займатися улюбленою справою та бути серед тих, хто може і хоче щось змінити на краще. Про можливість стажування в міській раді я дізнався ще минулоріч, відвідавши сайт міської ради. Ось цього року вирішив, оскільки я закінчуватиму університет, вирішив спробувати себе. Ось, це відповідно до моєї спеціальності, оскільки закінчую я факультет журналістики. Ось, хочеться бути корисним для рідного Львова, хочеться щось робити, бути в курсі подій, які відбуваються у моєму місті. Наприклад, в інших регіонах, я знаю, такого немає. Львів – унікальне місто, яке дозволяє своїм мешканцям, своїм студентам, своїм дітям пройти стажування в міській раді. Це досить важливо. Львівська міська рада спільно з Центром громадських ініціатив запрошує освічену та ініціативну молодь для набуття досвіду в органах місцевого самоврядування. Така співпраця є корисною для обох сторін, от тільки б молодь була більш активною. У нас є проблематика в тому, що більша частина молоді є взагалі інертною і неактивною, але все-таки з тої частини активістів є дійсно позитивні люди, які зацікавлені в роботі, зацікавлені в реалізації своїх якихось проєктів і взагалі в соціальній сфері. І це дуже добре, коли в нас є можливість стажуватися в міській раді. Тобто є багато людей, які мають бажання побачити, як це все робиться в стінах цієї от міської ради, як працюють відділи, в чому заключається сутність і можливість реалізації якихось реальних своїх цікавих проєктів. Програма стажування – це є такий момент співпраці вузів, молоді та влади для того, щоб сформувати, власне, якісний кадровий резерв, для того, щоб дати молоді шанс і можливість реалізувати себе. Це є такий тристоронній трикутник та такої співпраці, який дасть нам змогу розвиватися нашому місту. До програми стажування «Перший кар'єрний крок» протягом 5 років долучилося уже понад 5 тисяч молодих людей. Це майбутнє, а дехто вже нинішні працівники, керівники, можливо, й органів влади. І це все, що ми підготували для вас на сьогодні. Вже рівно за 7 днів зустрінемося в цей же час на 12-му. І у нас обов'язково буде свіжа порція освітніх новин. Сподіваємося, Святий Миколай буде до вас щедрим. Зустрінемося рівно за тиждень. На все добре!